Реформи не є насправді дорогим інструментом. І реформи насправді не є самогубством для тих, хто їх починає. Якщо ти впевнений і вмієш переконати себе, ти вмієш переконати інших в тому, що те, що ти робиш, корисно для держави. Єдине, що будь відкритим, поясни, отримай підтримку і подивися, ну на сьогоднішній день, ну що казати, ну рівень життя людей за останні 3-4 місяці різко впав. Це ж очевидно. Це бачимо ми по чеку в середньому в супермаркеті, це ми бачимо по купівлі там довгострокових і дорогих речей, це ми бачимо по ситуації з депозитами. Але подивитися, як виріс патріотизм. Я не бачив стільки українських прапорів, коли їздив виборчою кампанією, і після цього, як зараз. Причому не лише в Франківську, і Львові, і на Галичині, чи в Тернопільщині, а й в Мелітополі, Бердянську, які ще 2 місяці тому вважалися плотом сепаратизму. В Харкові, в Ізюмі, в Чугуєві вчора, в Святогорську і в Слов'янську. Дуже швидко все змінилося. І тому я абсолютно переконаний, що коли ми об'єднані ідеєю, коли ми є об'єднаною нацією, ми вміємо легко долати всі перешкоди, в тому числі на шляху реформ. Що нам для цього потрібно? Єдність. Ми маємо бути разом. Ми разом були на Майдані, і тому ми скинули цю владу. Ми разом маємо бути після Майдану в нашій рішучості щодо змін в країні. І ми маємо не підвести один одного і народ України. Тоді все у нас вийде. Ніякої ціни, мається на увазі фінансової реформи, питання так не стоїть.